Ось це не тече у бок трампліна, гачка. Ну, називається ще під куст. Не вельми розлився, але ж потрошки. А там вон стариця. Туди язі заходять по весні не розставати. Ось це місце, де ми купаємося. Ось як, пора відкривати сезон. Ось так Ньомань тече. Поглядим, що там. Трошки теброд колись був. Ось слабовато видать. Але ось там. Так розлився. Так, батька Ньомана. О, детки, не подвести под берег, будете плавать. Приедете на каникулы, откроем сезон. Ну все.